На Рівненщині жінку підозрюють у вбивстві чоловіка. Крім того, за версією слідства, вона намагалась вбити і власну доньку. Трапилось це 5 вересня у масиві Криниченька, що поблизу Рівного. З незрозумілих поки що нам мотив, скоріш за все, що сімейні розборки заподіяла поранення своєму чоловіку в голову з травматичної зброї. Здійснила один постріл у скроню. Після чого близько 4:20 зайшла у кімнату до своєї дочки, яка в цей час також спала, спричинила один постріл в грудну клітку з цієї ж травматичної зброї. За словами Олександра Панасюка, пістолет дав збій та не вистрелив, тому жінка взяла пневматичну зброю та здійснила 2 постріли в груди дитині. Після чого відвезла поранену 13-річну дівчинку до батьків, а сама, повернувшись додому, намагалась вкоротити собі віку. Вона здійснила свій постріл з пневматичної зброї, попередньо пневматичної, висновок балістичної експертизи нам це підтвердить або спростує. В голову не змогла, скажімо так, тому що пулі застрягли в голові, потім вскрилася. Поступила жінка на приймальне відділення з ознаками вогнепального поранення правої скроневої ділянки. Проводилось ушивання різаних ран передпліччя. Загрози життю немає і потреби в проведенні такого, скажімо, оперативного втручання немає. Назар Борович – сусід подружжя. Хлопець говорить, шокований цією подією. Адже пара характеризується позитивно. Загиблий працював у будівельній фірмі. Підозрювана – науковець, викладачка з 18-річним стажем. Завжди були разом, там, типу, все нормально. Нічого такого, нічого поганого. Що це? Без настрою ходжу цілий день. У Рівненському районному суді підозрювані повинні обрати запобіжний захід. Станом на 18.37 вересня суд цього ще не зробив. У разі доведення вини жінка може загриміти за грати довічно. Лілія Налапка, Антон Пухов. У ритмі подій.